Вітання усім, хто зараз дивиться нашу програму. І в ці важкі часи, коли дійсно питання здоров'я нації, воно стоїть груба і гинуть кращі сини на фронті. Деякі депресують наші співвітчизники, але все ж таки через спорт, через фізичну культуру є привід для оптимізму, тому що наші люди, особливо українці, які креативно так мислять, вони не залишають думки і реалізують свої плани про різні досягнення. Досягнення, які вражають, чесно кажучи, своїми масштабами. Ну от зараз в студії поруч зі мною людина, яка вже пробігла 8 марафонів по 5 тисяч кілометрів. Тобто 40 тисяч кілометрів Олег Лебедєв, наш земляк, киянин, уже пробіг в нью-йоркських марафонах Шрічин Моя. Крім того, він уже і супер-тріатлон пройшов. Олег, досягнення, ми сьогодні будемо говорити ще про один рекорд, який ми заносимо до Національного реєстру рекордів, також вражаючий, також українця. Що дає натхнення от останній марафон нью-йоркський, коли вже і ваші всі, я б сказав, колеги по цьому марафону, вся Америка знали про те, що відбувається в нашій країні, і українець переміг, в п'ятірку увійшло троє українців. Да. Ну, на самом деле, как всегда, в каких-то очень ярких событиях вдохновение приходит изнутри. Я не могу сказать, что это вот что-то такое спланированное, там, не знаю, вот что-то вот тебе надо это сделать. Вдохновение. Вот я, в принципе, знал после триатлона в прошлом году, когда мы встречались тоже в этой студии, что в следующем году я буду бежать, потому что вот подпирало. Подпирала, у меня была серия как бы таких неудачных стартов на 300, когда я сошел и не уложился. 3100 миль для телеглядачей, 5000 километров. Да, 3100 миль, самый длинный сертифицированный забег в мире. И говорить про то, что це за один день пробігти неможливо. Скільки днів в середньому витрачалося? Тобто, якщо скласти все це, то понад рік бігав Олег, по-моєму, так. Да, да. Похоже, что год я провел уже, да, вот на бетонном кругу 883 метра в Нью-Йорке каждое лето, практически вот уже 10 лет. Но просто это не совсем обычный забег, и очень много внутренних каких-то вещей, которых ты учишься. Ты учишься работать с усталостью, а через самопревосхождение ты учишься чувствовать себя лучше, учишься чувствовать других лучше. И на самом деле, мы еще увидим вот мой репортаж сегодняшний, да. Мне очень как-то вот как вспышка. На самом деле мы работаем ради мира на планете. То есть вот это самопревосхождение, оно какую-то прокладывает тропинку, чтобы все уважали друг друга, потому что это нормально. Все не болели, потому что это естественно. То есть вот как-то на пробеге все просто. Я так розумію, що люди, які беруть участь в цьому, а вже у Олега давні традиції, він ще з тим спокійним Шрічин Моєм добре знайомий був, це вчитель їх. Ці люди налаштовані просто на добро. Так само на добро налаштований ще один рекордсмен, буквально свіжий рекордсмен нашого національного реєстру рекордів. Я думаю, що ми його і до книги Гіннеса рекомендуємо. Майстер спорту, чемпіон України з легкої атлетики, з спринтерського бігу. Київський, молодий київський скульптор. Я хочу, щоб ви подивилися. Оце така осінь почалася теплими днями, ясними днями. І це дало змогу встановити рекорд. Я думаю, до серії незвичайних він так чи інакше належить. Тому що ви уявіть собі біг спринтерський, ви розумієте, що це динаміка, що це вибух. І в той же час такий же спринтерський біг, але спиною вперед. Подивіться, це було на стадіоні «Атлет», це верхнє поле національного комплексу «Олімпійський». Я показую книгу рекордів, до якої буде занесено цей рекорд. Нас троє експертів, ось Лана В'єтрова, Віталій Зорін, вимірюють. Все ж таки, хоча це теж, як Олег Лебедєв каже, сертифікована дистанція, 100-метрівка – це ідеально, тому що тут збірна національна, олімпійська наша з легкої атлетики тренується, але все ж таки наші експерти Національного реєстру рекордів мають всі прилади для виміру, не лише електронні, а отак от, вручну, щоб зафіксувати сантиметр
і міліметри, навіть 100 метрів має бути сертифіковано для того, щоб встановити рекорд. Рекорд встановлювався з двох спроб. Ну, перша спроба, так би мовити, ми вирішили, що вітер. Ну, за вітром, можливо, секунди перевершити досягнення, якого ще не було, але 16 секунд треба було вибігти для того, щоб це був рекорд. Так Сергій вважав, і ось бачите, як це незвичайно виглядає. Спробували ми там самі, але це потрібне тренування і підготовка, натхнення. Ось фініш на першій 100-метрівці, і з бажання рекордсмена ще буде повторена спробу. Але і тут уже рекорд є. Аналогів немає. Це перші емоції. Ось воно 15,65 секунди. Це непогано, але вирішив іще раз пробігти. Тепер уже проти вітру. Ось старт з колодки звідси. І пішов. І ви знаєте, що дивно. Погодні умови, так би мовити, не сприяли цьому забігу. Але тут було показано якраз і ще більш вражаючий рекордний час – 15,43 секунди. Тобто рекорд є, рекорд, який вражає своєю часом, наприклад, ті, хто розуміється на легкій атлетиці. І вручено наш сертифікат Національного реєстру рекордів України. Це вже навічно. Я, скажімо так, прочитав в книзі рекордів Гіннесу, в книжці від 91-го року. От. Так, якби думка так. Така вже в мене була, щоб спробувати свої сили, але якби стояли інші завдання, там виграти чемпіонат України, майстер спорту, от, я цього досяг і вирішив, що ну, треба щось таке встановити вже незвичайне. Тим більше, що у Гіннеса більше рекордів не було, тільки один раз. Так. От. І якби роки 5 останніх, так, інколи для себе, для підготовки бігав спиною вперед. От, а десь останні місяці, два назад, я вирішив, що ну, треба вже спробувати. Готово. І встановити рекорд, да, по-справжньому. Стояла така умова пробігти швидше 16 секунд. Я пробіг за 15,4. Ну і легка атлетика, ясно, ви професіонал, ви спринтер, класний чемпіон України. А по життю? Я знаю, що ви оці скульптури, які на Волонській набережні стоять, це творіння ваше, це що? Ну так, я скульптор, в мене якби є така професія. От, працюю творчо і так само виникла така думка творча сьогодні пробігти спиною вперед. А так, якби маю замовлення. От, одне з них допомагав своїм друзям, це на Волонській набережній. Стоять скульптури, музи називається. Так, от. Так. Ну, це десь роки 3-4 назад ми створювали, стоять і прикрашують Київ. Ну, зараз тепер творчі плани і плани от щодо поліпшення рекорду. Це можливо буде? Можливо, треба ще буде підтренуватися, щоб поліпшити рекорд. От, ну, головне, що якби я його вже встановив, якби, то я трошки вже заспокоївся. А зараз, мабуть, трошки творчі плани у мене на ближайший місяць. От, є декілька замовлень. От, до речі, спортсменом, олімпійським чемпіоном роблю скульптури. Ставиться по-людськи до цього. Цей сертифікат вручено рекордсмену. Рекорд дійсно із серії незвичайних, як і ваш. Олег, ну як от враження від того, що ви побачили? Ну, взагалі, мене завжди впечатляют и вдохновляют люди, которые идут к своей цели. И понятно, что это не получается вот так вот раз. И, 5 уроков? И за 5 лет. И, ну, то есть это целенаправленная тренировка, и я всегда восхищен такими людьми, которые могут достичь своей цели. Так что... И я вообще все время улыбался, потому что ну, необычный рекорд, да, и он очень красиво бежит. То есть это меня впечатлило. Майстер. Да, супер. Ну и теперь до вашего достижения. Я думаю, что дуже мало людей в світі, в принципі, які б так от, ну, 40 тисяч кілометрів, це подумати. І ми зараз от математично, ну, арифметика проста. 40 тисяч, і на це знадобився, якби безперервно, то понад рік ви бігали. Але є змога подивитися, ви знімали. Знов-таки, Олег вже не перший марафон, він не перший в студії цій. Багато з вас, шановні глядачі, вражаються цими рекордами, запитують. Є відео, яке сам Олег знімав на дистанції. І давайте подивимось, і я попрошу вас прокоментувати це. Свіженьке відео.
А попутно я ще став режисером і журналістом. Ні, так ви вже давно журналіст і письменник, тому що на такі дистанції бігати думок багато. Саме перевершено в цьому. Дуже добре. Очень много приходить. Це не Друві, спортсменка із Германії. Мені дуже понравилась замедлена зйомка. Ага. То есть просто я стояв на обочині і знімав. Іноді біжав рядом з ними. То есть это все как бы в процессе моего участия. Слева это Сара из Австралии, справа Ольга Абрамовских из Москвы. Первый раз участвует. Ну це все люди, я дивлюся, що різного віку. Тут Да. Самому старшому от ми увидим Рей, йому 60 лет. Он установил рекорд, первый человек в мире, который пробежал 3100 миль. Було троє українців в цьому. Да. Три украинца. Вот это Михаил Украинский, он делает сейчас растяжку. Он занял первое место, он победил в этом забеге. И это... Инакше не могло быть. И это просто такие замечательно. Часы для американцев. Просто доказ того, что Украина... Второе место занял тоже украинец Юрий Тростенюк из Винницы. Я занял пятое место. Ну вот пятерка, и в пятерку входят трое украинцев в цьому супермарафоне. Да, всего стартовало 14 бегунов. Мы увидим, наши помощники в один день нарисовали звезды, ну как аллею славы, ага. Славы, мы еще увидим эти звезды. А у нас там ну, духовные имена, мое имя Стутишил. Стутишил, да. Так. У Михаила Сарвагата, вот он первый. Это Баладев из Словакии, тоже вот такая необычная растяжка, просто там приходится растягивать такие мышцы, которые в обычном спринте, например, они, ну вот, как бы бедренные боковые мышцы, вот их только вот каким-то таким кручением и можно растянуть. Они там самые рабочие на таком. Ну, если вы бежите 18 годин на добу, да. Что тут сказать? Вистачає, в принципе, короткого відпочинку вночі? В этот раз вообще было все удивительно. У меня было очень много энергии, она была очень, вот даже увеличивалась к концу. Я вторую половину дистанции пробежал на день быстрее. И на самом деле я установил свой личный рекорд. 48 дней и 3 часа. Ну, мы знали, Олег приходит тут 50 дней, 55 дней. Да, 48. Дней, а 48 дней, да. Вы знаете, это здорово. Это я на 4 июля, как бы, солидарность с Днем Независимости Америки. Да. Сполученных Штатов. Ну, вот наша аллея звезд. Я дивлюся, что сподобалась вам такая съемка рапидна. Да. І тут, ну що ж, вона найбільш, так би мовити, дохідливо показує, як людям на цій дистанції. А так уявіть собі, шановні телеглядачі, ось це кільце 800 метрів, ось ці плити ти бачиш протягом 50 днів. І це не кожному, в принципі, от що ще важливо? Психологічний настрій, адже дуже одноманітно це. Да, я подумав, що щоб бути ультрамарафонцем, це має бути особий склад, ну, особий склад характеру. Тому що іноді ми по півдня взагалі ні з ким не розмовляємо. Тому що ми біжимо з одною скоростю і не зустрічаємося, крім наших помічників в лагері, ми нікого не бачимо, нікого із бігунів. Вот. То есть, да, это, наверное, предрасположенность к внутреннему покою, наверное, даже к внутреннему исследованию себя, наверное, так. Значит, вот щодо самовдосконалення, ви ж скільки книг ви вже написали? Пять книжок. І от это сейчас я буду брати інтерв'ю. Так. 31 день. Самого длинного забега в мире. 3100 миль. Это я сам себя снимаю, просто на вытянутой руке. Так. Организованного марафонской командой Шичиной. И все 14 бегунов. А зупинятися? Олег не зупиняється, так що тут все в динаміці. 48 дней. Tell you that we should let peace prevail on earth. Pachas y privalezi en entregalumi. Нех завладне мир на землі. Я думаю, всім зрозуміло, на будь-який момент. Let peace prevail on earth. Нехай мир на землі. Пусть буде мир на землі. Нехай буде мир на землі. Let there be peace and love in the world. Хай мир панує на планеті. Lass Frieden auf der Welt herrschen.
панує мир на Землі. Хай панує мир на планеті. Щастя. Нехть мир зустава на Землі. Let peace prevail on earth. Ну, отак. Думаю, що це не лише спортивна, так би мовити. Вот этот последний мой день, день финиша, с утра шел дождь. Спортивная акция, так. Я был мокрый, тяжелые кроссовки, но вот я финишировал с флагом Украины. И, ну, гордость просто за страну, что она хорошо представлена на самом длинном забеге в мире. Вот это мой восьмой финиш. В 11 часов утра, нет, в 10 утра. 8 марафонов. По 5000 кілометрів, так. Оказується, теж буває фініш на цьому безконечному кругі. Значить, цей день останній, ви десь з 4 години ранку чи з 5? З 6 утра у нас, кожен день з 6 утра. З 6 до 10 я в дуже хорошому темпі пробіжав свій останній день. І передвинулся на 16-ту строчку в рейтингу із 37 чоловік, номер 16. Так, у вас бігає вже не один десяток людей в цьому. І от рейтинг, ми говоримо про цифру 40 тисяч кілометрів. В рейтингу найтриваліших марафонів, хто ви, в які? Є как бы по времени, хто перший, там второй, да? А є по количеству забігів. Да, у мене третя позиція, номер 3, то есть у мене 8 фінішей. Скажіть, от так от, чесно, оце ейфорія, тріумф, все, втома, все це проходить, ви фінішували у восьме. Ну що, буде ще? Чи вже, можливо, досить? Я, на самом деле, дуже швидко встановився, ну, практично повністю. І от 27 августа я вже біжав в другому соревнованні 76 кілометрів. Ночний марафон, я зайняв восьме місце. Ага, так я ще хочу нагадати телеглядачам, що на тренуваннях і в різних марафонах Олег бере участь, це вже не беремо 5 тисяч. Якщо додати все це, то скоро під 100 тисяч кілометрів людина набігла. Я просто от, якісь інші, можливо, варіанти, невже весь час оці марафони нью-йоркські? Опять-таки, вдохновение, да, вот в прошлом году просто в новогодний, как бы, вечер я сел помедитировать, и вдруг вот вспышка такая, я увидел себя бегущим триатлонскую дистанцию. И я вот за 9 месяцев я подготовился и сделал Ironman тоже. Вот, тобто как бы, велосипеды, плавание, велосипед, плавание и марафон, да. И Ironman с очень хорошим временем 11.08. Я хочу сказать, что в юности Олег займався лыжными гонками, ну, то біг, це зрозуміло, а підтягнути на високий рівень плавання і велосипед – це непросто. Ну, велосипед зараз популярний. Да, сьогодні утром на горному велосипеді по Голосіївському лісу 12 кілометрів. В дуже хорошому настроєнні, так що, да, зарядився з утра вже. Я, чесно говоря, не знаю, що буде далі. От, просто біг – це те, що я дуже люблю. Наверное, нельзя что-то не любя делать 8 раз, вот 10 лет подряд, да? Та ще вкладати в це, ну, будемо говорити, людині за 40 і сім'я, дитина доросла, треба ж вкладатися, і часи зараз непрості. Але, Олег, ви б могли вже давно мати, я скажу, будиночок, як то кажуть, те, про що мріють, те, що роблять наші співвітчизники, багато хто, навіть от зараз не розуміючи, що йде війна, вони тільки про це, аби їх не стосувалося, аби їх не торкнулося. А ви ж все це, в принципі, в Нью-Йорк з'їздити і прожити там стільки. Ну, на самом деле, мені от дуже нравится підхід Ши Чин Моя, а його, наверное, кредо – это служить другим людям. Да? То есть, то, что я бегаю эти дистанции, я думаю, я не только для себя это делаю. То есть мы действительно чувствуем, что каким-то образом мы раздвигаем грани возможного, и многие люди видят, что можно делать больше, можно делать лучше. И это во всем, не только в беге. Тобто, если не ставить в голову кута материальное благо, так бы мовити, якого багато хто прагне, а думати про інших і думати про, ну, про хороше майбутнє, про свої проекти, про досягнення, то, мабуть, що це більш щасливий варіант. Я думаю, це як ступеньки прогресу людини. Да? Тобто, звісно, в початку все починається
того, что надо обустроить свою жизнь, надо как бы сделать комфорт, там еще что-то, но зачастую комфорт, он является опасным болотом, скажем так. Но когда человек вот вроде все есть, но не радует, вот тогда он начинает думать, вот а что бы еще? И вот как бы по возрастающей, по ступеньке, конечно, на какой-то более высокой ступеньке он находит отдачу другим людям, служение, вкладывание своей энергии в проекты для людей. Да. Мы зачепили тему здоров'я нації, тут, само собою, і таких людей, як Олег, як Сергій Бородін, який пробіг спиною, встановив рекорд. Раніше називали диваками, до цього ставилися досить критично. Але в чому от сила таких от людей, які неординарно мислять, які от віддають себе якісь такі цікаві, але незвичайні з боку звичайного, так мовити, пересічного громадянина справи? З одної сторони, ну от на, я думаю, на таких неординарних людях держиться прогрес чоловіка. З другої сторони, для общества і от для, ну не знаю, там, для каких-то больших, как бы, вещей, эти люди представляют какую-то опасность, потому что они, ну, они вне контроля, на самом деле. У них своя точка зрения, они как-то могут не так, как надо интерпретировать, там, ну, не знаю, проголосовать не за того, например. О, не за того, в якому сенсі? Вони проголосують за таку ж людину, неординарну, да, прогресивну. За именно человека живого, а не просто бюрократа мертвого, который просто, ну, это ж все видно. Все видно, у кого какие интересы. Тому, мабуть, шановні телеглядачі, і бояться деякі можновладці тих, хто зараз на фронті, хто зараз воює, а серед них от багато моїх знайомих, багато наших, до речі, рекордсменів нашого національного реєстру рекордів. Деякі вже поклали життя, але це неординарні особистості, яких треба і не лише життя має висувати, а ми з вами маємо підтримувати ці ідеї. Дуже слушно помітив Олег, що вони так, вони ніколи за бездуховність не проголосують. Не проголосують за тугі кишені, шлунки і все таке інше, інтереси якихось грошових мішків, а вони проголосують за таких, як вони самі. За чисті душі, за сильні натури, за дійсно фізично і морально сильних людей. В чому вихід? Зараз у нас система фізичного виховання, ну, не до цього. Як то кажуть, не время, товариш, війна, як в анекдоті. Але війна війною, а треба думати про молоде покоління. Є у держави, начебто, немає грошей, вже Міністерство молоді і спорту йде шляхом скорочення ставок тренерів дитячо-юнацьких спортивних школах. Чи це не хибний шлях? Ну, я не знаю, наскільки я адекватний чоловік, щоб відповідати на такий вопрос, но у меня 40 тысяч километров людина. У меня такое впечатление, что если бы в наших министерствах, да, они сами не курили, не злоупотребляли алкоголем, то есть они вели здоровую образ жизни сами, они сами прониклись бы этими идеями, все было бы намного проще. А когда, ну, это все надо там какую-то галочку или там отчет, или я не знаю, еще какие-то вещи. Мы постоянно сталкиваемся, мы сами проводим соревнования. Вот через там 2 недели будет чемпионат Украины по суточному бегу. И все время сталкиваешься, что заплати. Люди, просто люди собираются, ну вот громадские объединения, а треба платить. За что? За воздух. За землю. Хоча ви бігаєте, ну, кросові дистанції, ніде ж ви не вимагаєте нічого, ні охорони, ні всі, у вас медики свої, всі в організації. І все ж таки. Я думаю, от, опять-таки, возвращаясь к Шичинмою, все починається з тебе. Тобто мир вокруг починається з тебе. Тобто, якщо у тебе, ну, плохое здоровье, то как ты можешь пропагандировать здоровый образ жизни? Как ты можешь как бы планировать национальную программу оздоровления, если ты больной сам? Если духовно или физически ты не здоров, то как? То есть я думаю, что это, конечно, сложно, наверное, совмещать. Вот. Но я тоже как бы возьму один пример.
когда-то мы очень хорошо нашли язык с баскетболистом Александром Волковым. Так, так, так. Вот для меня это был единственный живой министр. Ну, он пришел министром, так. Але він зламався на цьому. Ну, наверное, просто система слишком неподъемная для спортсменов. Не зміг Олександр підняти це. Ну, вопрос, да, наверное, в команде. Так. То есть, если б не он один. Бачите, як екстраполюється просто оці наші спортивно-фізкультурні так, розмови, приклади на життя нашої держави. Якби морально та й фізично здоровими були б люди, які керують, скажімо, тим же Міністерством оборони і оборонпромом, то не через півроку після початку війни почали б працювати в три зміни, почали б давати техніку, якої навалом на складах. І це теж було б в прямому сенсі спрямовано на здоров'я нації, на збереження життів сотень і тисяч наших співгромадян. Так що треба займатися, а чи от ті люди, які вже ну, там, в цьому, так би мовити, в нездоровому способі життя. Чи можна їм, ну от можна тільки покарати тих, хто ну, зрадив батьківщині. І покарання – це страх. Воно, можливо, інших зможе зупинити від таких вчинків негідних. А як же багато людей, от я ж сказав на початку, і депресія, і махнуло ж рукою на своє здоров'я, так би мовити. Що їм порадити? Я можу сказати, що мой отец, наприклад, почав бігати марафонські дистанції 42 кілометри, коли йому було 54. Три дня назад він став чемпіоном Європи, він біжав в Турції марафон в категорії 70-75 лет. Він прибіжав першим. Я думаю, що почати бігати, одягти кроссовки, нічого не треба. Кеди, кроссовки, в парк, в ліс і все. І життя відбувається в движенні. Коли просто сидіти і розмишляти. Це найпростіше. Саме простое. Тепер ми, значить, маємо дуже розвинену, але немає доріжок велосипедних. Зате на велосипедах сидять ну, мільйони вже наших співгромадян. Про це треба думати, про організацію. Вони теж неординарно піднімають питання про велодоріжки, про те, що на них треба звертати увагу. Якщо пересядуть на велосипеди, то екологія у нас стане нормальною. І ніхто не буде чіплятися за свій уже, ну, будемо говорити, роками їдучий, і він же ж шкідливий автотранспорт, і не буде на роботу їздити, по там кілометр пройтися, а будуть їхати. Так що, ну, ви розумієте, що ви є прикладом здорового способу життя, провідником такого методу. На найближчі роки, от я ще все ж таки хочу, щоб наші телеглядачі зрозуміли, 8 разів бігти такі марафони, і ще буде? Чи, можливо, щось інше? Ну, у вас же такий розум креативний, можете щось ще придумати? Ну, давайте в горах пробіжимо. Возможно, возможно. Я на самом деле очень, ну, как бы разносторонний любитель спорта, и байдарка, и велосипед, и горный велосипед. И оказалось, что плавание тоже мне нравится, вот, и, ну, бег номер один просто. А на самом деле, вот в этом году, когда я установил свой личный рекорд на 3100 миль, у меня было такое ощущение, я только родился как быстрый бегун. Поэтому я думаю, еще много рекордов впереди. Отже, мы, шановні телеглядачі, з вами за тих, хто весь час в русі, хто вчиться, хто винахідливо щось планує і робить, і виконує, і встановлює рекорди. Ми за здорову українську націю. Вона буде здоровою, якщо є такі люди, про яких ми сьогодні розповідали. Ми вдячні вам за увагу і розуміння, і до нових зустрічей в ефірі.